У світі за добу коронавірусом заразилися понад 630 тисяч людей. Найбільше нових хворих у Бразилії – понад 82 тисячі. В Європі лідером із захворюваності залишається Франція, але там коронавірусні обмеження провокують чергову хвилю протестів. Тепер на мітинги вийшли митці. У Бельгії ж навпаки. Вихователі дитячих садків просять відправити їх на передчасні канікули разом зі школярами. Коли Європа збирається виходити з карантину? Дивіться в сюжеті Олени Абрамович. У Парижі знову протести. Слідом за рестораторами та працівниками кінотеатрів демонстрацію влаштували театрали. Я тут, тому що повністю підтримую культуру. Майже щодня приходжу сюди, щоб долучитися до митців. Я сама режисерка, актриса. І принесла із собою маленькі плакати з написом «Заклик до свободи». Найважливіше зараз, на мою думку, це прокинутися. Чому люди можуть ходити в магазини, а в театри – ні? І коли вже нарешті можна буде планувати повернення до нормальної роботи? Французькій владі слід взяти на себе сміливість та зобов'язання і розпланувати наступний рік, наполягають митці. Фактично, культурний сектор – одна з небагатьох сфер, що досі залишаються зачиненою. У нас немає плану відновлення, і ми просимо не просто звучити дату відкриття, а представити реальний план повного відновлення роботи. Бо якщо працюватиме лише кожен третій, для нас це не варіант. Річ у тім, що нас неможливо не чути, бо про це говорять усі. Під час вручення кінопремії «Сезар» жоден актор не оминув цієї проблеми. Один уряд нас не чує. У нас щодо цього немає ілюзій. Вони вважають, що наш сектор не є необхідним. Ми ж думаємо навпаки. А це вже Бельгія. Тут протестують вихователі дитячих садків. Вони навпаки хочуть на карантин. Бо з понеділка в країні закриються всі школи, проте для найменших зробили виняток. Вони продовжать ходити на навчання. У нас не вистачає нянь, купа роботи, яку немає кому доручити. Нема кому доглядати за цими малюками. Що нам робити, коли батьки мають позитивний тест на ковід, але кажуть, ні, моя трирічна дитина не хвора. Дітям до 6 років тест не роблять, кажуть, це просто грип, застуда. Тобто мати і батько хворі на коронавірус, а дитина в жодному разі. Виправити ситуацію має вакцинація, запевняють уряди європейських країн. У Швейцарії вже планують скасувати всі коронавірусні обмеження до серпня. До того часу там мають імунізувати 75% дорослого населення. А в Нідерландах культурному сектору дали команду планувати масові події з 1 липня. І якщо раптом їх доведеться скасувати, уряд відшкодує бізнесу 80% витрат. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».